Зараз я хочу представити мій улюблений мейджор психологічне консультування та психотерапія і запросити вас на цей мейджор, обрати його і розкажу вам, які дисципліни входять до цього мейджора, для кого він і яка мета взагалі, чому саме ми його заснували і що ми хочемо, чому навчити людей, які оберуть цей мейджор. По-перше, в цей мейджор входить 4 дисципліни, дуже цікаво. Це вступ до психоаналізу, психодинамічна психотерапія, позитивна психотерапія та психологія творчості, арт-терапія. І люди, які оберуть цей мейджор, зможуть ознайомитися з такими, знаєте, центральними концепціями в психотерапії, які зараз існують. Вступ до психоаналізу. Я думаю, що всі ви знаєте такий напрямок сучасної психотерапії, навіть якщо ви взагалі не психологи. Ви чули про Зігмунда Фройда, чули про його послідовників. І цей курс, він присвячено психоаналізу і сучасним його концепціям, які зараз існують. Ви зможете, якщо ви оберете наш мейджор, ви зможете, перше, оволодіти такими центральними концепціями, які зараз використовуються, знати, що таке клінічний психоаналіз, як він використовується, знати загальні поняття, феномени, які відбуваються в психотерапії. Я думаю, що це вас зацікавить, тому що це насправді такий яскравий курс. Це яскрава теорія, теорія, яка дозволяє вам дізнатися про людину більше, дізнатися, що таке, знаєте, те, що раніше мала назву душа, а зараз має назву психіка. Другий курс – психодинамічна психотерапія. Вона присвячена сучасним напрямкам психотерапії. І щоб не було такого, що ми тільки, знаєте, виключно розказуємо психоаналіз, то у нас є багато зараз сучасних напрямків психотерапії, з якими ми вас ознайомимо. Це і екзистенціальна психотерапія, і гештальт-психотерапія, психодрама, інші напрямки. І люди, які будуть вчитися, да, на цьому курсі, на цьому мейджорі, ви познайомитесь зі всіма цими концепціями і з тим, як ці концепції розвивалися. Чому саме автори цих концепцій запропонували саме такі поняття, розглядали саме так особистість і її розвиток. До речі, це буде корисно, і навіть якщо ви є батьками дітей, то ви будете, знаєте, співвідносити теорію, яку ми вам будемо розказувати, з тим досвідом батьківства, який ви маєте. Позитивна психотерапія. Та позитивна психотерапія автора Єнасрат Пізишкян – це теж такий цікавий напрямок психотерапії, який у нас зараз виокремлено в таку окрему дисципліну, і там ми будемо розказувати про саме досвід Насрата Пізишкяна, як він запропонував свої поняття, чому саме позитивна психотерапія, чому саме така назва, чому саме взагалі психологія дуже часто зосереджена на тих ресурсах, які має людина тут і зараз. І арт-терапія – це теж один з сучасних таких напрямків психотерапії, який дозволяє знати техніки роботи з людиною. Зараз війна, і психолог або людина, яка взагалі планує працювати з іншими людьми, вона має знати техніки відновлення, вона має знати техніки, які дозволять іншим бути, знаєте, заново вибудовувати свою особистість. Все це дозволяє терапія. І зі всім цим ми будемо вас знайомити на цьому курсі. Тому для тих, хто цікавиться психологічним консультуванням, психотерапією, хто цікавиться різними техніками корекції людини, ми пропонуємо цей мейджор і запрошуємо вас на нього. Дякую за увагу.